Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlom. Venujeme sa tu popisu jedla. Oni majú radi šalát. Вони люблять салат. Доктор або лекар. Лікар. Шалат. Салат. Спорт. Спорт. Фонтана. Фонтан. Брат. Вони люблять салат. Вони мають раді шалат. Байця. Яйця. Дев'ять. Дев'ять. Ваше. Ваше. Години. Години. Отець. Батько. Вареники, будь ласка. Кнедлички, просим. Студенти мають раді цестовини. Студенти люблять макарони. Ви любите сир? Мати раді сир. Праця. Робота. Сир. Сир. Десять. Десять. Є. Є. Число. Чиє вино є то? Чиє? Це вино. Вікторія. Вікторія. Дизайнер. Дизайнер. Мільйон. Мільйони. Мільйони то були масло. Масло. Он він. Не їм сир. Є. Не. Їм. Сир. Ми любимо вареники, макарони і майонез. Маме раді. Кнедлички. Цестовину. А майонезу. Де є твоє масло? Де? Де є ваше масло? Ваше масло. Ти любиш вино, а вона любить макарони. Ти маєш рад вино. А вона ма рада цестовини. Он не ма рад твайця. Він не любить яйця. А ти не маєш рад кнедлички. А ти не любиш вареники. Маєш рад масло. Ти любиш масло. Моя тета не має рада майонезу. Моя тітка не любить майонез. Перфектно.